Десятки тисяч бразилійок вийшли на акцію проти ультраправого кандидата Жаїру Болсонару. Його вважають фаворитом президентських перегонів. Вибори відбудуться вже 7 жовтня. Протестувальниці обурені жінко-ненависницькими та гомофобними висловлюваннями політика. І вони несли плакати з написом «Не він». Через скандальні заяви Болсонару вже встигли охрестити бразильським Дональдом Трампом. Акції протесту відбулися і поза межами Бразилії – у Дубліні, Парижі, Будапешті та Бейруті. На підтримку жінок вийшли також чоловіки. Нашій країні вже багато через що випало пройти, а тепер ще й ці вибори. Ми мусимо боротися, зробити все, щоб ті ідеї, які сповідує Болсонару, не були втілені в життя.